Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. У російській армії почалися чистки офіцерського складу. Зокрема, йдеться про керівників департаментів матеріально-технічного забезпечення. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов під час брифінгу. Знято з посади, бо відсторонено від виконання обов'язків низку офіцерів у напрямку матеріально-технічного забезпечення міноборони РФ. Зокрема, йдеться про начальника департаменту ресурсного забезпечення генерал-майора Мобіджанова, офіцера зазначено. Департаменту, який відповідав за продовольче забезпечення, начальник управління речового забезпечення та начальник управління ракетного палива, пояснив громов. За його словами, названі керівники російської армії офіційно відправлені у відпустки, а після виходу їх буде звільнено або переведено на інші посади. Також чистки офіцерів матеріально-технічного забезпечення відбуваються лише на рівні військових округів ЗС Росії. Нагадаємо, що у жовтні Міноборони Росії призначило нового командувача окупаційних військ в Україні посаду зайняв генерал армії РФ Сергій Суровікін. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на. Не дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.